вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Сьогодні на Тернопільському ставі ледь не втопилися 5 рибалок і ще 2 на Івачівському. Рятувальники евакуювали людей із криги. 100 пасок, стільки шкілець ковбаси та 50 відерець бурячка з хроном. У четвер тернопільські волонтери відправлять військовим на схід. У Тернопільський став запустять спеціальні мікроорганізми, які боротимуться із цвітінням води. Сьогодні тернопільські актори відзначають Всесвітній день театру. У Тернопільський став запустять спеціальні мікроорганізми, які боротимуться із цвітінням води. Аби бактерій вистачило на всю водойму, потрібно залити майже 5 тонн суспензії одноклітинних. Перші результати будуть помітні уже за 3 місяці. Повністю функціонувати організми почнуть уже за рік. Спеціальні водорості перероблятимуть на мул, через який псується вода. На такий проект потрібно близько 1,5 мільйона гривень. Впроваджуватимуть його у кілька етапів. Мікроорганізми запустять устав після того, як повністю влаштують аераційні фонтани та встановлять учасні споруди у парку Шевченка. Це десь приблизно від 3 до 5 тонн суспензії або декілька кілограмів пасти, так званої хлоральної, от які за рахунок розмноження будуть поступово переробляти ті намулисті відклади, які там в окремих місцях мають більше метра до 1,5 метра і створюють загрозу ось загнивання нашого ставу, відповідно псуючи якість води. Сотню пасок, стільки шкілець ковбаси та 50 відерець бурячка із хроном. Такі великодні кошики підготували студенти Тернопільського коледжу для бійців АТО. У четвер волонтери відправлять кошики на схід. Студентка Христина Чпіль цьогоріч пече паски вперше. Розповідається, справа нескладна і багато часу не займає. Секрет смачної паски в тому, що тісто треба готувати з терпінням і любов'ю. Каже, паски, спечені власними руками, це її спосіб на відстані підтримати воїнів, які захищають Україну. Паску випікати доволі легко. Треба просто розібрати всі процеси поступово, і тоді ти можеш вправно і гарно це робити. Цього разу ми долучилися тільки перший рік, бо на першому курсі ми не особливо знали, що і до чого. Це нам приносить моральне задоволення, ми можемо підтримати бійців АТО навіть у такий спосіб, не висловлюючи їм поваги. Вони зрозуміють, що вони для нас важливі. 20 студентів випікають паски, ще декілька осіб займаються їх оздобленням, поливають збитими з цукром білками та прикрашають квітами з тіста. Ми зараз прикрашаємо паски, які сьогодні випікали для бійців АТО. Прикрашаємо зверху ми білим айсингом, ми збивали білки з цукром до утворення з такої густої маси. А мої одногрупники їх прикрашають квіточками і різними прикрасами, які ми приготували протягом сьогоднішнього дня. Це наше бажання, нас ніхто не заставляє, ну просто як... Ми всі розуміємо, як там нашим співвітчизникам, і ми хочемо їм хоч якось допомогти. Хоч чуть-чуть, щоб вони знали, що ми про них не забуваємо. Частинку тепла, частинку дому. Загалом до доброї справи долучилися майже 500 осіб. Окрім випікання пасок, приготували бурячок з хроном і закупили ковбаски, щоб військові отримали на великодній стіл усі традиційні страви. Майстриня Ольга допомагала студентам готувати і слідкувала, щоб усі дотримувались технологій. Долучилися всі студенти нашого коледжу, ніхто не залишився байдужим. Випекли ми 100 пасок, помімо того ми ще 100 колець ковбаски і 50 літрів бурячка заготовили. Такий невеличкий великодній кошик для наших бійців АТО. Надіємося, що всі студенти долучилися з любов'ю і сподобається нашим героям такий наш невеличкий подаруночок. Готові паски та продукти незабаром передадуть волонтерам логістичного центру допомоги бійцям АТО. У четвер допомогу відправлять на схід. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Сьогодні на Тернопільському ставі ледь не втопилися 5 рибалок і ще 2 на Івачівському. Їх витягли з води рятувальники, які сьогодні розпочали патрулювати Тернопільський став. Окрім того, ще кілька десятків осіб працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій попросили покинути водойму, оскільки лід надто тонкий, біля берега 5 сантиметрів. Рятувальники евакуювали близько 20 рибалок із криги катером на повітряній подушці.
Загалом було знято в Тернополі було знято 7 людей з льоду, 3 з них врятовано з води, витягнуто. Також в Івачівській став, Івачівському ставі також був випадок, що 4 людей не могли зійти з льоду. Також залучалися наші підрозділи, також всіх людей врятували. Значить, всі врятовані відмовилися від медичної допомоги, була швидка. Ми їх обігріли і відправили їх додому. Постраждалих немає, то всіх рятували. Одне, що я хотів звернути увагу всіх людей, які займаються зимовою рибалкою, що зараз вже на Тернопільському ставі з погодніми умовами, значить, лід вже дуже крихкий. І виходити на лід зараз є небезпечно. Дві мінометні міни та 2 артснаряди Другої світової війни виявили на Тернопільщині. Мінометну міну знайшли поблизу річки Серед у Тернополі та в селі Антонівці Шумського району. А 2 артилерійських снаряди у селі Соснів Теребовлянського району, каже помічник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області з питань зв'язків зі ЗМІ Ірина Крупа. Небезпечні знахідки вилучені піротехніками аварійно-рятувального загону. Боєприпаси знешкодять у безпечному місті шляхом контрольованого підриву. Землі Тернопільщини продовжують віддавати небезпечні подарунки часів минулих воєн. Такі випадки дуже стаються на території нашої області. Зокрема, лише з початку цього року ми вже зафіксували 18 випадків виявлення вибухонебезпечних предметів, під час яких виявили 42 ВНП і знешкодили 39. Продовж минулого року, за 2017 рік, на території області зафіксовано 206 випадків виявлення ВНП. За той рік знешкоджено 1215 одиниць. Отже, такі речі несуть небезпеку і сьогодні. З 1 квітня в Україні вступає в силу щорічна заборона на вилов риби, адже розпочинається нерест. Винятком є любительська риболовля однією вудкою або спінінгом у світлий час доби у визначених місцях. За незначне порушення правил рибальства передбачено попередження або накладення штрафу від 34 до 177 гривень. За грубе порушення передбачений штраф від 340 до 680 гривень. Залежно від ступеня завданих збитків також передбачена кримінальна відповідальність, позбавлення волі на строк до 3 років. Діятиме заборона до 10 червня, каже начальник відділу іхтіології та регулювання рибальства в Тернопільській області Сергій Сенник. Всі рибалки знають, що з 1 квітня встановлюється період нерестової заборони на вилов водних біоресурсів. Будуть проводитися рейди по місцях, де заборонено любительське спортивне рибальство. І також на відкритих ділянках, там, де ділянки відкриваються, також будуть проводитися рейди, ну, з метою виявлення, чи не було перевищення вудочок, чи не було перевищення добової норми вилову. Крім того, є ще нарахування нанесених збитків. І відповідно на кожну рибу встановлюється згідно постанови Кабміну 1209 своя такса з обчислення тарифів з нанесення збитків. Сьогодні у всьому світі відзначають День театру. Започатковане свято у 1962 році за ініціативи Міжнародного інституту театру. За переказами, саме 27 березня відбулася прем'єра першої театральної вистави у стародавньому Римі. Проте істориками це не доведено. Ми завітали на кафедру сценічного мистецтва, аби дізнатися, як гартуються майбутні актори. Перш ніж стати професіоналом і вийти на сцену Тернопільського театру, кожен актор має пройти нелегку школу навчання ось на цій кафедрі. Ми завітали сьогодні сюди і запитали в наймолодших, ще не справжніх акторів, як це готуватися до тріумфу і жити за кулісами. Гавкають, носять стільці і лежать на підлозі. Такі пари, на перший погляд, здаються божевіллям. Проте студенти театральної кафедри кажуть, це звичне навчання майбутніх акторів, і тут потрібно бути готовим до всього. На першому курсі мене здивували фізичні навантаження, чесно. Я не очікувала такої напруги, але також здивувала відкритість людей, щирість. І здивувало те, що тут не треба замикатися і підстроюватись під сіру, ну, під масу, яка навколо нас. А тут кожен індивід, кожен показує себе, яким він є. Недоспані ночі – це факт. Це як коли ти о 8 ранку пішов, о 8 ранку прийшов. Це дуже важко. Але з часом воно стає звичне. Перші кроки до мрії.
професор В'ячеслав Хім'як проводить зі студентами більшість свого часу. Каже, він суворий і вимогливий. Здатен не лише розпізнати в людині талант, а й розвинути його. Щоб стати справжнім актором, розповідає викладач, потрібен не лише талант, а й важка праця. Сам В'ячеслав Хім'як за своє життя зіграв більше 100 ролей на сцені драматичного театру й у кіно. Доля була до мене благосхильна, і я грав великі ролі, навіть дуже великі, навіть не по віку великі. Я вже не кажу, може, я по ремеслу там не доганяв, але так було, що ролей в мене було багато. Ну, десь 100, ну, десь біля 100, може, а може трошки більше, як 100. Бо кожна роль – це загадка. Ти не станеш 100% персонаж, так не буває. А максимально наблизитися зобов'язаний. Традиційно у Міжнародний день театру на кафедрі сценічного мистецтва першокурсники у святковому одязі вітають студентів та викладачів зі святом. А всі охочі мають можливість залишити свої побажання майбутнім акторам на спеціальній дошці. Ну що ж, побажаємо майбутнім акторам успіху. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Напередодні свята Воскресіння Христового 4 квітня у Тернополі розпочне роботу Великодній ярмарок. Триватиме він до 15 квітня. Більше 30 митців завітають до міста із Західної України. На центральній площі та бульварі Тараса Шевченка вони розмістять сувенірну та святкову атрибутику. Під час ярмарку проведуть пленер серед мистецьких закладів міста, повідомляє начальник відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Також у Тернополі 31 березня пройде сільськогосподарський ярмарок, на якому тернополяни зможуть придбати продукти за зниженими цінами у трьох мікрорайонах міста. І на завершення про спорт. Популяризувати регбі в Україні серед школярів взялися у Міжнародній федерації цього виду спорту. Тому для вчителів навчальних закладів Тернополя та області провели навчальний семінар в рамках європейської програми розвитку регбі «Get into Rugby». Детальніше у наступному матеріалі. Школяр Арсен вже 2 роки грає у регбі. Йому подобається цей вид спорту, тому задоволений тим, що разом з однокласниками зможе пограти у регбі на уроці фізкультури. Мені подобається регбі тим, що це спорт для всіх. Наприклад, ти міг бути футболістом і можеш піти в регбі. Тобто це як і для сильних людей, так і для швидких. Тут нема обмежень для людських можливостей. Попри те, що регбі вважають одним із найтравматичніших видів спорту, насправді це не так, каже голова Тернопільської федерації цього виду спорту Володимир Крутовський. Для шкільної програми розробили спеціальний вид регбі. Для дітей розроблений спеціальний вид регбі, тач-тех-регбі, регбі з стрічками. Коли діти між собою практично не вдаряються, не контактують і не падають. Ціль цієї гри – зірвати стрічку, і тоді м'яч переходить команді, яка зробила цей зрив стрічки. І тому контакту нема, ніякого фізичних болі нема, тому що вони між собою не вдаряються. Вчителям продемонстрували усі особливості викладання регбі у школі. Також вони мали можливість спробувати зіграти зі своїми колегами. Ліза Поливенчук каже, потрібно відходити від стандартних видів спорту, які десятиліттями грають на уроках фізкультури. Нові види спорту, які можна впровадити в фізичній культурі, в школі, щоб було не тільки, як наші стандартні, легка атлетика, волейбол, баскетбол. Якісь нові види, щоб діти розвивалися, щось цікаве для себе брали. В одній зі шкіл Тернополя з вчителями спілкувався та грав у регбі координатор Європейської програми розвитку регбі в Україні Павло Рожков. Він вважає, що гру, яка входить до програми олімпійських видів спорту, потрібно популяризувати серед молоді. Павло вже спілкувався із вчителями фізкультури у багатьох містах України. А в Хмельницькому на уроках фізкультури вже грають у регбі. Сама програма має три рівня. Це «Спробуй», «Зіграй», «Залишайся». Етап спроби, він сфокусований на безконтактну гру, рухливу гру, яка розвиває дітей, розвиває координацію у дітей, також просто фан,
просто зіграти, насолодитись грою, отримати якісь подарунки. І там немає ніякого такого професійного рівня, тобто досягнення якоїсь мети чи поставити якийсь рівень майстерності, клас. Просто насолодження, безконтактність і простота, напевно. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!